Я вже їду велосипедом, велосипедом не пішов. Він мене напротив, що там нічого, все нормально, пішло за 5 метрів. Чи нічого не забулося? Ні, спасибо. Для чого? Після такого. Добре. Я Оля, а це зараз може. Я ти тут на базарі брала, чи в нас інше кушу такого базару, де я стою через дорогу. Там можу розбір, оптом і розбір. Там, де другий переход була, так? Там, де я стою? Так. Вийшла на дорогу, і так через дорогу перейшла трошки. Ну, де другий заход в базар? Я знаю.